Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події цього дня. Шістнадцять хмельницьких породіль, котрі народили дітей 1 січня, отримали подарунки. До неврологічного із нейрохірургічного відділення Хмельницької обласної лікарні перевели водія, якого підозрюють у скоєнні ДТП із двома загиблими. 8 команд беруть участь у 9-му відкритому міському турнірі з міні-футболу «Різдвяні канікули». 16 хмельницьких породіль, котрі народили дітей впродовж 1 січня, отримали подарунки від міської влади. В Хмельницькому обласному перинатальному центрі 1 січня пологів не було, каже заступник головного лікаря з акушерсько-гінекологічної допомоги Лариса Притуляк. Що саме отримали хмельницькі матусі, кого народилося більше, хлопчиків чи дівчаток, дізнавалась моя колега Леся Боровець. 1 січня об 11:40 ранку Ольга Мамчура вперше стала мамою. Після кесаревого розтину на світ з'явилася двійня. Народила хлопчика і дівчинку. Назвали Тігран і Кіра. А це ваші перші пологи? Так, наші перші пологи, перші дітки. Хлопчик 3,351 сантиметрів і дівчинка 2,850, 49 сантиметрів. Я не засиджувалась, ходила на басейн, активно займалась пірнанням, плавала. Третю дитину хлопчика Володимира вагою 3600 народила Віта Бабенко о 14:35. У родині є 12-річний син та 3-річна донька. Жінка каже, народжувати третє планували. Не на цей час, але мала бути третя дитинка, але не так швидко. Як братик сестричку сприйняли? Не можуть намилуватися. Вони вже були? Так, кожен день. Всього у перший день Нового року на світ з'явилися 17 дітей, в тому числі двійня. Першим народився хлопчик з вагою 3,250. Провели 5 операцій кесарево розтину. У попередні 2 роки 1 січня народилося по 13 дітей. Про це каже головний лікар Хмельницького міського перинатального центру Андрій Ропотан. Хлопців 11, дівчаток 6. Всі діти біля мами, всі займаються вигодовуванням і забезпеченням того, щоб вони на завтра, на післязавтра вже виписувалися додому. Породілі отримали від міської влади подарунки – теплі ковдрочки та костюмчики для немовлят. Два дня народження на перші з 2018 року в місті діє програма медикаментозного забезпечення всіх видів пологів, де усіх без винятку породіль забезпечують найнеобхіднішим, каже міський голова Олександр Семчишин. Зараз такі ініціативи вже, скажімо, виходять на державний рівень і планується в 2020 році вже і державна допомога, статистика в міському перинатальному центрі. Після того, як ми цю ініціативу запровадили, вона стосовно народжуваності покращилась, і в нас кількість діток, які народжуються в міському перинатальному центрі, зростає з року в рік. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. До неврологічного із нейрохірургічного відділення Хмельницької обласної лікарні перевели водія, якого підозрюють у скоєнні ДТП із двома загиблими. Він продовжує лікування. Про це каже завідуючий неврологічним відділенням лікарні Олександр Костюк. Нагадаю, аварія сталася 25 грудня минулого року у селі Прибузьке Хмельницького району. Водій керував службовим автомобілем управління СБУ в Хмельницькій області. Про перебіг розслідування справи щодо аварії, в якій загинуло двоє людей, у нашому наступному сюжеті. У водія автівки, якого підозрюють у скоєнні 25 грудня ДТП, симптоми струсу головного мозку, каже завідувач неврологічним відділенням Хмельницької обласної лікарні Олександр Костюк. Та додає, пацієнт з 30 грудня лікується у їхньому відділенні. Приведуть у нас з нейрохірургічного відділення, де він знаходився з 25 по 30, 30 переведений до нас. Для продовження лікування, так як не потребує нейрохірургічного лікування, і в статусі неврологічно є дійсно симптоми струсу головного мозку. Стан задовільний, з покращення, приймає лікування, нікуди не відлучається. Стан його кращий. І ми надіємося, що ми понеділок вже його випишемо. Водію не оголошено підозру та не обрано запобіжний захід. Про це вчора Суспільному розповів заступник директора, начальник слідчого управління територіального управління Державного бюро розслідувань Сергій Кушнір. За його словами, наразі триває досудове розслідування, слідчі з'ясовують усі обставини аварії, в якій загинули 46-річний чоловік та 36-річна жінка. Слідчими відкрито кримінальне провадження за статтею 286 частиною 3, як порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі двох і більше людей. Досудове розслідування на даний час триває, призначено необхідні експертизи. За результатами проведених експертиз
та оцінки інших здобутих доказів, нами вже буде прийнято рішення щодо винуватості водія у даній дорожньо-транспортній пригоді. Як раніше сказав Суспільному Сергій Кушнір, водій, котрий перебував за кермом службового авто Хмельницького управління Служби безпеки України, був тверезий. Якщо його вина у скоєнні ДТП буде доведена, чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. Неля Шпилак, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Він втратив ногу торік на фронті. Попри це став учасником національної збірної ігор нескорених. Військовослужбовець зі Старокостянтинова Максим Єрмохін навчився ходити на протезі, а тепер вчиться бігати. І готується до змагань, що відбудуться у травні в Газі. Нині розпочав індивідуальну програму із тренером. Анна Хорошун докладніше. Розумієш, ходьбать до тебе привична. Привичне середовище, да. Звичне середовище. А бігати ти не вмієш, скажімо так. Ні, не вмію. Ось. Тому бігати тобі треба вчитись не тільки на своїх ногах, а ще й з протезом. У Максима перше індивідуальне тренування після зборів усіх учасників збірної. Готується до змагань у Гагазі – ігор нескорених, що відбудуться у травні. Він представлятиме Україну у кількох дисциплінах – це легка атлетика, веслування на тренажерах та штовхання ядра. Тренуватися команда почала наприкінці листопада, проте Максим не міг бігати, бо не мав спортивного протезу. Протез просто тупо не дозволяв бігати так, щоб не пошкодити ногу. Ну, а зараз трошки я вже, чесно кажучи, втомився чекати, тренуюся такі. У мене трішки нерви вже здали, і я вирішив, що треба такі тренуватись, не дивлячись ні на що. Зроблять спортивний протез Максимові у Сполучених Штатах Америки в січні. З грошима допоміг благодійний фонд. Я розумів, що поки що в мене нічого не буде. Якщо нічого не буде, то що чекати? Треба йти і діяти. Усім учасникам підібрали тренерів для індивідуальних занять. З Максимом займається Олена. Коли рух починається з п'ятки, він не може нормально бігти, він не може розслабитись, не може себе відпустити, він не може толком прискорюватись, тому що протез просто може зламатись. Його результат на відборі на 100 метрів був 14,6, наскільки я знаю. І я думала, що це у нього був спортивний протез. Я коли побачила, що це звичайний, мене це дуже здивувало. Не люблю команду «Відпочивай», бо це нічого не робити. Стати військовим Максим мріяв з дитинства. Закінчив Житомирський військовий інститут. У 2014-му, коли був курсантом, хотів йти на війну. Проте керівництво інституту відмовляло – треба закінчити навчання. Я змирився з тим, що нас не пустили, довчився. А потім, як тільки я приїхав в частину, буквально з третього, по-моєму, дня, я одразу просив керівництво частини, що я хочу їхати в ротацію. На схід Максим потрапив у 2017 році. Для мене це така трошки болюча тема, тому що я туди потрапив аж в 17-му році. Так, я зрозумів, чого це відбулося, але десь всередині воно так гризло, що дуже пізно. Торік під час чергової ротації Максим підірвався на ворожій протипіхотній міні. Коли лежав у шпиталі, дивився ігри нескорених. Відтак вирішив взяти участь у цих змаганнях. Я онлайн дивлюсь в шпиталі ще, будучи без протезу, навіть там з апаратами, навіть ще без швів, з відкритими ранами. Не розуміючи взагалі, чи буду я ходити, як я буду ходити. Максим пройшов тестування до ігор нескорених, а вже у вересні відбувся відбір до національної збірної. Ще чекав місяць до оголошення результату, проте не вірив, що зможе потрапити до збірної. Впевненість відсотків 90, що я не пройду. Але десь там така маленька там якась надія гріє, що а може. Думаю, та ні, яке може. Я подивився, як бігають інші, там, як стрибають і так далі. Кажу, ні. Лише через тижні, напевно, два я зрозумів, що я все-таки в збірну потрапив. Це був, напевно, найнасиченіший рік в моєму житті. В крайньому випадку за останні, напевно, років 15. На збори команда з'їдеться у лютому. Максим розраховує, що буде з новим протезом, а в травні відбудуться змагання в Гаазі. Анна Хорошун, новини на Суспільному. Третього січня розпочинається реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання знань. Сама сесія відбудеться наприкінці березня. Про це Суспільному розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, абітурієнти за бажанням можуть перевірити свої знання із 12 предметів. Обов'язковим залишаються іспити з української мови та літератури. Зареєструватися на пробне ЗНО можна на сайті до 24 січня на сайті відповідного регіону.
регіонального центру оцінювання якості освіти. Процедура пробного тестування ідентична основній, як і формат тестового зошита. Проте процедура пробного, на відміну від основної сесії, реєстрація на пробне ЗНО платна. 21 березня відбудеться іспит з української мови та літератури, 28 березня – з історії України, математики, біології, хімії, географії, фізики, а також іноземних мов. 8 команд беруть участь у 9-му відкритому міському турнірі з міні-футболу «Різдвяні канікули». Серед дівочих команд 2004-2005 та 2006-2007 років народження змагаються спортсмени у Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Більше розповість мій колега Андрій Гуменний. Матчем грають команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та Берездівський ліцей Славутського району. Перемогу з рахунком 4-0 здобувають вихованці ліцею. Готовий. Учасниця турніру з міні-футболу Анастасія Васильчук перемогою задоволена. Дівчина каже, грати у міні-футбол, на відміну від великого, краще. Менше поле, менше бігати. Це тому, що на великому футболі ти дуже втомлюєшся. Я дуже рада, хоч я не забила ні одного гола, але я радію за команду. Дівчина займається футболом з 12 років. Тренувань, каже, намагається не пропускати. Багато, дуже багато. У нас тренування з понеділок, середа, п'ятниця. Я можу залишатись прямо після уроків, після 7-го уроку і грати аж до 7 годин вечора, до 8. Команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 у першій своїй грі зазнала поразки. Враження, звісно, не дуже, але можна було б і краще, але ми на наступний раз точно вирвемо всіх. Яна Мосолюк грає за дитячо-юнацьку спортивну школу номер 1. Спортсменка зізнається, сьогодні команді не вдалося налаштуватися на хорошу гру. Я, звісно, не дороботувала деколи, але що могла, то я показала. Ми не доігруємо типу, на тренуваннях і ми не зібрані були просто. У відкритому міському турнірі беруть участь команди не тільки з Хмельниччини, але й з інших міст України, каже головний суддя змагань Олександр Осадський. Представники є з Франківщини, з Франківська міста, де є США номер 3, з міста Славута, де є США, Берездівський ліцей і команда міста Вінниці, де є США Блохіна Біланова. Минулого року команда з Івано-Франківська посіла третє місце. Сьогоднішня націлена на перемогу, каже тренер дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Іван Олійник. Максимальні результати в обох вікових групах. Ми час від часу приїжджаємо сюди, беремо участь як в товариських, так і в турнірах, які проводять ДЮСШ, перший ДЮСШ міста Хмельницького. А рівень таких змагань з кожним роком стає вищим, розповідає головний суддя змагань Олександр Осадський. З кожним роком нам приємно, коли дітки приїжджають і ті команди, які починали тільки грати, вже нам приємно, що коли бачиш, в них майстерність зайшла набагато краще. Андрій Гуменний, Юрій Чорний, новини на Суспільному, Хмельницький. Команди Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка здобули 2 призових місця у 21-му міському турнірі з баскетболу «Різдвяні канікули». Про це розповів головний суддя змагань Сергій Лозінський. За його словами, команда колегіуму імені Володимира Козубняка номер 1 здобула золото та бронзу. ДЮСШ номер 1 виборола срібло. Нагадаю, змагання відбувалися серед збірних команд загальноосвітніх навчальних закладів Хмельницького. Вік учасників – від 17 років і молодші. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!